Привіт! Сьогодні ми з тобою виготовимо машину у техніці оригамі. Давай спочатку розімнемо пальчики. По дорозі мчить машина, крутяться у неї шини. Вправно ямку оминай, пригальмуй, не поспішай, пішоходів пропускай. По дорозі мчить машина, крутяться у неї шини. Вправно ямку оминай, пригальмуй, не поспішай, пішоходів пропускай. Щоб виготовити машинку у техніці оригамі, нам потрібен квадратний лист паперу та ножиці. Давайте починати. Беремо лист паперу і складаємо його навпіл. Розкриваємо його назад. Тепер верхню і нижню частину складаємо . Щоб вийшли приблизно рівні частинки. Далі відвертаємо трикутнички . Складаємо нашу машинку навпіл, закриваємо її. Так, тут можна поправити трикутнички, щоб вони були більш-менш однакові. Далі робимо ось таку лінію згину. Загнули. Відгинаємо, розкриваємо і вдавлюємо цей трикутник всередину. Потім приблизно ось тут зробимо лінію надрізу. Беремо ножиці. Робимо надріз. Складаємо і трішечки, можна рівно ось так скласти, можна ось так трішки навскоси. Робимо також лінію згину. Далі піднімаємо, розгортаємо і також вдавлюємо всередину. Залишається взяти фломастер або олівчик та намалювати в машині вікна. Також ви можете домалювати фари та оздобити її за власним бажанням. Ваша машина у техніці оригамі готова. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, а також не забудьте поділитися враженнями у коментарях. До зустрічі в нових відео!